Обстріли з великокаліберних гармат та дронів і троє поранених українських воїнів. Це вже від початку доби. Такі новини сьогодні з фронту. Зі 122-міліметрових гаубиць російські окупанти обстріляли наших бійців біля Новотошківського на Луганщині. Осколком там поранило одного захисника. Від уламків снаряда автоматичного гранатомета постраждав український військовий поблизу Ясинуватої на Донеччині. На Приазов'ї біля селища Старогнатівка позиції Збройних сил чужинці атакували з безпілотника. В окоп там скинули боєприпас від підствольного гранатомета і там теж поранено бійця. Постраждалого воїна доправили до Дніпра. У молодшого сержанта скалками пошкоджено стегно та око. З великою крововтратою бійця доправили до шпиталю і одразу на операційний стіл. Хірурги 3,5 години зшивали ушкоджені судини, тоді як офтальмологи намагалися врятувати око. Юрій вже прийшов до тями і розповів подробиці атаки. Почався мінометний обстріл, а потім безпілотник, який коригував мінометний обстріл, збросив в окоп. Вог, гранату осколочную. После, если вернусь назад в строй, а уже после выхода из сектора, тогда уже домой, в отпуск, дети. У меня их трое, понянчиться надо. Центр глаза был вырван, буквально вырван вот этим вот осколком, который зашел в глаз с огромной энергией. Он пробил и застрял. Центральная область, она, к сожалению, не подлежит восстановлению. Будет сохранено периферическое зрение.